Від самого початку епідемії коронавірусу в Дніпрі та впровадження санітарних обмежень працівники Держпродспоживслужби здійснюють рейди. Перевіряють, як у громадських місцях виконують встановлені правила. 20 жовтня у центрі уваги – центральний автовокзал. Є перелік питань щодо дотримання протиепідемічних заходів у місцях, де проводиться транспортне перевезення людей, і ми будемо відповідно до цієї довідки, ми будемо перевіряти цю довідку щодо додержання цих заходів. Дотримання санітарно-гігієнічних заходів як працівниками автовокзалу, так і всіми перебуваючими. Дотримання вологого прибирання, дотримання дезінфекційних заходів, наявність холодного, гарячого водопостачання. Перша вимога для кожного працівника та перевізника – обов'язкова захисна маска. Контролювати відвідувачів і пасажирів належить також їм. Адміністрація автовокзалу запевняє – клієнтів без масок не перевозять. Ні в коєму разі не обслуговуємо пасажирів, які не мають захисної маски або респіратора. Рекомендуємо нашим пасажирам придбати цю маску, якщо її нема, або вибачаємось за те, що ми не можемо обслуговувати такого пасажира. Рейд розпочинається на платформах. Оглядають автобуси, що відправляються. Чергова Олена розповідає, бувають і конфліктні пасажири. Ну, деякі пасажири кажуть, мене ніхто не примусить цю маску одіти. Це зависить, у нас недавно случай був, коли поліцію викликали. Він не хотів одягати маску. Я не вдягну, не одягну її і все. Якщо буде нормально, на це реагують. Вони заходять, сказав, вони достали спокійно, оділи масочки і їдуть собі без всяких там конфліктів. Перед кожним рейсом автобуси повинні обробити дезінфікуючими розчинами. Водій зобов'язаний мати з собою антисептик. Виявляємо першого порушника. Інспектори засумнівалися у походженні дезінфікуючого засобу. Ми побачили, що не дотримуються протиепідемічних заходів в частині проведення дезінфекції автотранспортного засобу. Водій показав дезінфікуючий засіб. Ми не бачимо на ньому ні яких опознавательних знаків, нічого, що зі слов водія це білизна з водою. Ну це не є дезінфекція. На кожного порушника інспектори складають адмінпротокол. Працівники Держпродспоживслужби нагадують, обов'язково мають бути спеціальні урни для використаних масок. Керівництво автовокзалу погодилося, така в них є тільки для персоналу. Пообіцяли виправитись, встановити додаткові до кінця перевірки. Обов'язково зробіть, будь ласка, ми зараз поки тут, пожалуйста, виставте. Ні, значить буде протокол про санітарне порушення. Добре. Під критичне око інспекторів потрапили тутешні заклади харчування. І знов порушення. На підлозі немає розмітки соціальної дистанції та відкритий доступ до випічки на вітрині. Це за склом достатньо. Ну, а тут же доступ є. Слухай, вона за склом хіба? Бо це стоїть і от це, і булки стоять, і от це. Це ж не за склом. По кожному закладу, де проводили ревізію, інспектори складають звіт. Під кінець перевірки бачимо, у приміщенні автовокзалу вже з'явилися урни для масок. Стас Конувалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.